Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про медичні програми безкоштовної підтримки ветеранів на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю вас. Добрий день. Тема підтримки ветеранів дійсно дуже важлива і актуальна, і затребувана нині. Зараз багато спілкуються щодо допомоги ветеранам, але немає розуміння, немає окремих послуг, як це було раніше. Чи є окрема програма лікування зараз ветеранів? Я, по-перше, хочу сказати, що кількість ветеранів, яка є зараз в країні, вона ще остаточно, як я розумію, не визначена, тому що є дані, які оприлюднював Мінвет станом на 1 вересня минулого року. Це було там більше, ніж 900 тисяч ветеранів. І вони ж такі зазначали, що прогнозувати, яка кількість ветеранів у нас буде там через рік або там через 2 роки, зараз дуже складно. І за даними також аналітичними даними, які є там на сторінці Міністерства ветеранів, у Дніпропетровській області більше 67 тисяч ветеранів. Це саме ті, хто мають посвідчення або учасника бойових дій, або ветерана, там ті ж захисники, афганці, воїни, які були на території інших держав. Це все ті, хто підпадають під статус ветерана. І от у нас було в області їх 68 тисяч, я думаю, що може зараз вже і більше. Що стосується окремого пакету для лікування ветеранів та ветеранок? Про це багато, з початку повномасштабного вторгнення, про це неодноразово піднімали таке питання, чому немає окремого такого пакету для лікування, там, реабілітації ветеранів, і я можу сказати, що так, його дійсно немає, тому що в першу чергу ветерани-ветеранки, вони є громадянами України, і для всіх громадян України діє програма медичних гарантій. І ті послуги, які потребують ветерани, вони потрапляють включені, в пакет програм. Да. Чому постійно це питання обговорюється? На мій погляд, це тому, що у нас є закон про статус ветеранів, який вже не відповідає, скажімо так, вимогам сьогодення. І ті пільги, які прописані в тому законі, вони вже, їх потрібно переглянути, і закон ще там 5 років, 6 років тому казали, що закон цей вже, треба переглядати, треба переписувати. І тому, такі непорозуміння виникають, коли ветерани, знаючи про той закон, кажуть, а от нам там написано лікування безкоштовно, і повинні бути гроші виділятися на лікування ветеранів, але після цього вже була створена Національна служба здоров'я України, була прийнята програма медичних гарантій, і тому йде така нестиковка через це. Але це не означає, що ветеран або ветеранка не мають відмовлено доступу. Так. До програми медичних гарантій. Я можу розказати, що саме передбачено. Так, які саме послуги медичні передбачено для хворих ветеранів, саме безоплатні, акцентуємо увагу. По-перше, я хочу сказати, що як для всіх громадян України, так і для ветеранів, вхідними такими воротами до отримання медичних послуг є сімейний лікар. Якщо ви маєте декларацію з сімейним лікарем, а я думаю, що
більшість мають таку декларацію. Це дуже важливо, тому що, звернувшись до сімейного лікаря, можна отримати цілий перелік послуг для обстеження, які надаються за пакетом первинна медична допомога. Це і аналізи, направлення на аналізи, аналіз крові, аналіз сечі, глюкоза, холестерин. Це також діагностика лікування поширених інфекцій. Це тестування на ВІЛ, гепатит Б, це дуже важливо для тих, хто перебував, хто захищав батьківщину. Ми знаємо, що є велика вірогідність і ризик, що мають такі інфекції. Це також направлення до спеціалістів вторинного рівня. Це програма, такий психологічний скринінг, який відбувається за потреби. Що ще можна? Консультація, там, наприклад, вузькопрофільних спеціалістів, якщо потрібно направлення на ранню онкодіагностику. Тобто весь перелік послуг, які надають первинні лікарі, можна ознайомитися у нас на сайті Національної служби здоров'я України в розділі контрактування, і там є вимоги до кожного такого напрямку. Далі. Як і було в минулому році, так і в 2024 році реабілітація. Це основний такий пакет і основна з пріоритетних послуг для ветеранів та ветеранок. В цьому році, як і в минулому році, реабілітація може бути двох напрямків. Це амбулаторна реабілітація і стаціонарна реабілітація. В цьому році стаціонарна реабілітація була така більш удосконалена та розгорнута. Визначили 4 стани пацієнта, який може бути. І, наприклад, перший стан, він найважчий, коли були там травми голови, ушкодження спинного мозку, коли пацієнт має там мінімум 2 діагнози. В такому випадку такий пацієнт має право на 8 курсів лікування за рік. І кожен курс лікування мінімум 14 днів. І за такого пацієнта, за один курс лікування, держава оплачує 41 тисячу 500 гривень, лікарня отримає. Далі йдуть пацієнти, наприклад, з ампутаціями, це другий рівень складності. Також 8 реабілітаційних курсів стаціонарної допомоги на рік, мінімум 14 днів. Третій рівень складності, там вже широкий перелік діагнозів, і 2 курси реабілітації по 14 днів в стаціонарі. І там четвертий вже, це незначні такі обмеження, і 2 курси також по 14 днів. Тобто кожен ветеран-ветеранка, вони мають знати, що якщо вони потребують реабілітації, якщо є таке електронне направлення, все залежить від того, в якому вони стані. І кількість курсів, вона не обмежується одним курсом за год, за рік. Що тут важливо ще сказати? Якщо такий ветеран-ветеранка потребує протезування, дуже багато з цього приводу дискусій про те, що держава не забезпечує, про те, що потрібно збирати гроші. Це все не потрібно, тому що механізм цей, він вже відпрацьований там на 100%. І якщо такий пацієнт потребує протезування, то запрошується до реабілітаційної команди протезист, ортезист. І я хочу сказати, що
Насправді, на щастя, кількість бійців, які отримали ампутацію, вона, ну, я знаю цифри, які є в Міноборони, це не катастрофічна взагалі цифра. І Україна повністю покриває всі витрати, тобто це невелике навантаження. І ми знаємо багато прикладів, коли такі випадки да, трапляються і повертаються хлопці, дівчата, да, повертаються на фронт. Я знаю, до мене звертався хірург, який отримав ампутацію, це було нижче коліна в нього, ампутація, і він був вже на протезі, він сказав, я готовий продовжувати працювати хірургом, якщо там не на лінії фронту, то, наприклад, там у військовому шпиталі. Ну, тобто, це не треба маніпулювати цим, там, збирати кошти, а все ж таки треба пошукати державну програму, і така державна програма є. Ще хочу сказати про реабілітацію, щоб звертали на це увагу. Якщо пацієнт знаходиться в стаціонарі, то реабілітаційна команда має працювати з таким пацієнтом 3 або більше години. Тобто не так, що там він на ліжку і нічого не відбувається, там 15 хвилин або там який-то масаж, це неправильно. Реабілітація має бути повноцінна, мінімум 3 години на добу. У нас в області 28 закладів мають пакет реабілітаційний стаціонарний. Ще важливо отримати направлення на подальші курси реабілітації. Тобто, якщо пройшов ветеран, ветеранка курс такий, потрібно все ж таки запитати у лікаря, якщо лікар сам про це не розповів, що робити далі і як отримати електронне направлення на другий курс реабілітації. Чи там третій, четвертий, в залежності від складності випадку. Амбулаторна реабілітація. 39 закладів в нашій області мають пакет амбулаторної реабілітації. І тут також важливо, є певні вимоги по часу. Якщо середній обсяг реабілітації, то це мінімум до 2 годин на день має бути така реабілітація. Якщо, ну, не складний випадок, там низький рівень, то це реабілітація мінімум 1 година на добу для пацієнта. Знову ж таки, щоб дізнатися більше, можна звернутися до сімейного лікаря, до лікуючого лікаря і отримати електронне направлення на таку реабілітацію. Ну і ще окремо я хочу додати про психологічний напрямок. Дуже багато про це зараз також інформації, дуже багато гарячих ліній, що є в програмі медичних гарантій. Є, як я вже казала, у сімейного лікаря такий пакет супровід та лікування пацієнтів з психічними розладами, ну, тобто діагностування. Може сімейний лікар лікувати? Ну, це не можна так казати, тому більше що консультаційні. Так, так. Сімейний лікар, вони і лікарі, і середній медичний персонал, вони пройшли навчання, але призначити лікування, призначити медикаментозну терапію має психіатр. І не треба цього там якось до цього упереджено ставитися. Якщо сімейний лікар провів скринінг, і він бачить, що потрібна консультація далі психіатра, він пропонує пацієнту звернутися до психіатра, можна без електронного направлення, і вже далі такі пацієнти отримують безкоштовно ліки для лікування розладів поведінки та психіки.
Пані Наталя, якщо от пацієнти не знають, ветерани, ветеранки не знають, що от це сплачує держава, і от цей курс має тривати там стільки-то годин, стільки-то разів він має відбуватися, де можна знайти правду, куди звертатися, що робити, якщо їх право на це медичні безкоштовні послуги порушується? Я хочу сказати, що вся інформація є у нас на сайті Національної служби здоров'я України, але я розумію, що якщо невпевнений користувач, скажімо так, да, комп'ютера, або не може розібратися, де що шукати, бо там є інформація про лікарні, і яка лікарня має який пакет. Є окремий розділ «Електронні дані», там можна це все знайти. Є розділ «Контрактування», як я вже казала, там є вимоги до пакетів, тобто всі послуги прописані, які мають надаватися безкоштовно. Якщо складно з цим розібратися, треба звертатися в контакт-центр 1677, і там або проконсультують, або, наприклад, можуть дати номер телефона департаменту, який обслуговує цю область, і вже в департаменті проконсультують телефоном досконально і порадять, до якої лікарні можна звернутися. Так, дякую, пані Наталю. Ви говорили про протезування пацієнтів, так, ветеранів, ветеранок. Чи є в цих послугах безкоштовних саме зубопротезування? Зубопротезування – це також тема, яка вже піднімалася доволі давно. І безкоштовне зубопротезування є пільгою згодно закону про статус ветерана. І зубопротезування лише от зараз, 27 лютого, Кабмін прийняв постанову про реалізацію пілотного проєкту з зубопротезування для ветеранів та ветеранок. Згідно з постановою Кабміну, таку послугу можуть отримати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни і військовослужбовці. В кожному випадку є документ, який має пред'явити пацієнт, або там посвідчення учасника бойових дій, або посвідчення інваліда війни, або військовий квиток діючого військовослужбовця. Цей пілотний проєкт, він тільки розпочинається. Ще договори з лікарнями не укладені, з стоматполіклінікамі, але ми вже розробляємо тендер, який буде на для того, щоб заклади могли подати свої пропозиції. Обмеження по кількості, по формі власності закладів немає. Тобто це може бути як комунальне некомерційне підприємство, так і приватний заклад, так і там фізична особа-підприємець. Вони зможуть подаватися на цей тендер. Передбачено зараз 750 мільйонів гривень на цю послугу, і зубопротезування, тариф визначається як ставка за медичну послугу. Мінімум 2765 гривень – це рахується як вартість одної там коронки з металокераміки. І далі там йде така градація по тарифам, скільки що може коштувати. І що важливо ще, що гранична вартість наданих медичних послуг одному пацієнту, що підлягають оплаті за договором, не може перевищувати 14 984 гривні. Тобто на пацієнта закладена отака сума. Це зараз в стані розробки, і я сподіваюся, що з 1 квітня воно вже запрацює, але постанова вже прийнята, гроші є, і залишилось останній такий крок укладати договори. Да. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про медичні програми безкоштовної підтримки ветеранів. Гостів нашої студії була заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Дякую, що завітали. Дякую.
Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.